Києві сплели найбільшу маскувальну сітку України. Її площа 2902,5 квадратних метри. Це, що ви розуміли, ширина 90 метрів, як сам розмах крил, який був у літака «Мрія». Про те, як побили такий рекорд, взагалі поставили такий рекорд, і про організацію, громадську організацію одного з районів Києва, про його діяльність говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. А про це сьогодні поговоримо з головою громадської організації «Дієва громада Києва» Артемом Савічевим. Вітаю вас. Добрий день. І давайте для початку самого рекорду. По-перше, скільки пішло часу на цей на плетіння маскувальної сітки і, скажімо, окремо ресурсів і окремо людей, які долучилися до цього проєкту? Ну, можу вже відкривати таку інформацію, яку ви перший, хто питає взагалі це. Від ідеї. Ідея почалася, коли я приїхав в травні місяці. Зайшов в хаб і побачив, що на дошці дуже багато замовлень. Я цей хаб не бачив, бо я дівчий військовослужбовець. В той момент, коли ми збільшували, відкрили черговий наш хаб по допомозі Збройним силам України з нашим колективом, громадська організація. Я ще в ньому не був, але коли приїхав і зайшов на півгодинки, я побачив велику дошку замовлень, яка була вся розписана в замовленні. І розуміючи, яка кількість там, 50 штук, 30 штук, 20 штук і різних розмірів, я розумію, що це б ми виконували близько року. У нас було на той момент мало стендів. Стенд – це такий квадратик, на який вішається сітка, і там починається вже хитросплетіння і оплетіння. Всього мало, ресурсу мало, людей мало. Я розумію, це ми будемо рік плести, тільки ці, а замовлення хоч кожен день. Необхідні сітки, кожен військовослужбовець скаже, йому потрібно. Нема таких, що скажуть, нам не потрібно. Це саме замовлення на маскувальні сітки? Так, да, на маскувальні сітки. У нас розділено, там, де в хаб Плетек і Кімера, там у них своя дошка замовлення, але це специфічна, не більш така розповсюджена маскування. Да? Її вибирають там снайпери, там активні штурмовики, а сітка нужна завжди і всім. Медикам потрібна артилерія, потрібна штурмовикам, потрібна штабу, потрібна. Всім потрібна маскувальна сітка. І оцінивши ситуацію, зрозумівши, що треба щось мені як керівнику зараз прийняти якесь рішення, щоб вийти і наближати швидше перемогу, виникла ідея створити рекорд. Зайшов в інтернет, побачив, хто зробив найбільшу маскувальну сітку до нас. Він вже був у Львові, 2200 квадратних метрів. Я запропонував нашим членам громадської організації, ми зібралися, у нас була там нарада така, п'ятиминуточка, зібралися, я запропонував. Так, всі так по-різному сприйняли, а як, а що, взагалі, в нашій організації вона молода, і люди приходять, які не займалися громадською діяльністю, чи, активно. Вони підтримували там майдани, там інші там всі речі, але активно не займалися, не були членами громадської організації, не несли спільну відповідальність і спільне прийняття рішень. Коли вже потім в нашій групі ми обговорили все, ще залишились деякі знаки запитання, ми перейшли в групу, я задаю питання. Були спори, робити чи не робити, встигнемо, не встигнемо. Я кажу, нам треба виконати замовлення. Ми не робимо рекорд ради рекорду. Ми не робимо рекорд, щоб там десь щось комусь доказати, побити той рекорд. Ми робимо рекорд, щоб звернути увагу на проблему забезпечення армії маскувальної сітки.
Ми робимо наголос на що волонтерство це непогано. І можна приділити увагу, поплести хоч півгодини. У нас забігають дівчата між роботою там, та садочком дитини на півчаса сіла, поплила, побігла далі. Що волонтерство це цікаво. Як рекорд, да? Як ось ця організація прийняти участь. У нас спершу ми називали це велике замовлення. Але ж це замовлення не одному адресату, правильно? Це ж з цієї маскувальної сітки все йде частинами в різні місця. Скажу вам чесно, так. Да. Ми розділили на ті замовлення, які були. Ми позакривали. От мене... Рекордом закрили всі замовлення. Не всі. Не всі. Тому що у нас набрали за час виконання рекорду, на запитання, скільки нам це вистачило. Нам вистачило от 15 червня ми заплили першу, почали плести першу сітку. І до 23-го у нас фіксація рекорду 23-го повинна бути, але перенесли за подій в Чернігові на 30-те. І от на 30 серпня ми закінчили, ну фактично на 23-те, чуть більше, ніж 2 місяці. Це щодо кількості витраченого часу. Да? Скільки людей? Людей задіяно як співорганізатори. Це співорганізатори це люди, які нам допомагають. Це Київська військова цивільна адміністрація, Дарницька районна в місті Києві державна адміністрація, це наш надійний партнер. Після того, як погодили ми в громадській організації, що йдемо на рекорд, перше, куди я звернувся, це до голови Дарницького району. Тому що наш район вже проводив рекорди. Я сам був особисто учасником, коли найбільший прапор ми вдоль Бажана робили, найдовший. Да? Інші рекорди бачив. І думаю, що ну, голова адміністрації, він завжди допомагає, приходив в наш хаб. До речі, коли він просто прийшов, ми опублікували на своїх ресурсах, що до нас завітав голова Дарницької адміністрації, нам почали більше довіряти і більше приходити люди. Це дуже так нам сподобалось, і ми потім почали інших запрошувати людей до нас в хаб поплести. Дарницька адміністрація в особі голові тимчасово виконуючого обов'язки голови Калашника Миколи Володимировича, він скаже, звісно, ми робимо. І каже, що треба. Я кажу, ну, треба нам трошки допомогти. І нам, у нас було мало стендів, ми попросили його стенди. Він звернувся до УЗН Дарницького району. Людмила Дмитрівна Філінська теж моя добра знайома, тому що я автор ідеї, один із авторів ідеї створення фітнес-парку на озеро Лебедині в нашому районі. Я йому опікуюсь, тому що він поряд з моїм будинком. Це така моя одна з ідей, як врятувати територію. Тому я з нею знайомий, ми зустрілися, вона почала нам виготовляти. Ну, там ресурс невеличкий, але у нас не було кому, у нас нема такого ресурсу. У нас в основному жінки, чоловіки, бо там іншим зайняті, або не вміють. Але вона оперативно нам допомогла, і ще допомагає. Досі нам там різні речі, то що з дерева, то що у них там є якийсь матеріал, вона нам допомагає, виробляє. І це ще один з'явився партнер. Потім ми почали шукати, я подумав, як знайти на це, гроші, да? Тому що матеріалу треба багато, ми робимо це із сітки, яка дає прочність, і спанбонд, який легкий, не тримає вологу, сітка, ну, дуже легка для переносу, для натягування, ну, наші дівчата, Лена Брус з дівчатами розробили нашу технологію плетіння і організації всіх процесів ще до того, до рекорду. Мені дуже сподобалась методика, дуже, якщо вникнути, дуже все просто. Ті кажуть там, о, це так важко. Ні. Навіть от Євгеній Кашовий приїжджав до нас в хаб, він теж співорганізатор, допоміг нам з рекордом. Він каже, що ну, попробував все, каже, якщо сісти в
подивитись і спробувати. Все легко. Все легко виходить. Так, да, тому нема проблеми. Деякі люди бояться. От кікімора, да, ми виготовляємо в нашому хабі на Чавдар. Це більш така робота сидяча, треба усидчивість, сконцентрована, тому що клітинка сітки маленька до 0,6 мм, від 0,6 і вище міліметрів, да? І треба в кожне перехрестя сіток вплітати мішковину спеціальним крючком. Що роблять у нас, що чоловіки, що жінки. Отут, до речі, якраз я хотів розпитати, тому що ми говорили з колегами, не всі до сих пір знають, наприклад, для чого взагалі існує маскувальна сітка. Що таке кікімора і чим вона відрізняється, чи це один і той самий матеріал? Тобто і кікімора, зимова кікімора, так само це ж два види кікімори існує, ну, чи їх може і більше навіть? Є гілі, є кікімори, кікімори бувають різні. Ну, якщо про це розказувати, треба було брати з собою Олю, це голова нашого волонтерського підрозділу «Swan Brotherhood», вона заснувала це все, вона до нас, до редакції звернулася з пропозицією, давайте об'єднуватись. З цього все почалося, як я кажу, з неї. Наш партнер і друг, громадська організація парку Сокирки, надала нам приміщення. Ми почали там робити маленькі стенди, бо що там для кікімор стенди поменше. І почали там розвиватися як волонтери. І збільшувати кількість людей в нашій організації, тому що вони за нашу пропозицію стати членами однією сім'єю, тому що ми плотно займаємось, ми повинні знати, хто з нами поряд, да? Люди виказували бажання стати членами громадської організації. Так вона збільшилась потім до двох хабів і ось до рекорду, зараз думаємо на третім. Різниця між маскуванням, ну, як я вже казав, позиції завжди будуються десь в якомусь місці на фронті, чи це стара будівля, чи це ліс, чи це поле, завжди йде будівництво. Будуються загороджувальні рови, будуються бліндажі. Ну і коли ти там іде розвідка, розвідка БПЛА, воно ж видно, коли свіже викопана яма, там свіже викопаний окоп, його треба маскувати. Тому піхотинцям треба замаскувати це, вони використовують сітку. Стоїть броньована техніка десь, цаушка, там, танк, їй треба, вона заїхала в лісопосадку, але трошки проглядається, що це елементи техніки. Я сам особисто літаю на БПЛА і перевіряю іноді якість нашої сітки, да? Як вона в тих чи інших умовах себе проявляє. І щоб ідеально замаскувати танк, ще він накривається маскувальною сіткою. І він змішується з тим кольором, який знаходиться поруч. Так же само робляться там командні пункти по управлінню, їх теж маскуються, тому що вони можуть в бліндажі, можуть бути в будинку, можуть бути просто в полі викопані, але це теж треба маскувати. Навіть якщо виїжджаєш з зони бойових дій, щоб зменшити розвідка БПЛА іде, і щоб не прилітало на скупчення машин, машини розосереджують і теж маскують. Тому це дуже необхідний матеріал для маскування в усіх. ГУРу треба, Міністерство оборони треба, ССО треба, прикордонникам треба, СБУ треба, всім. Я не знаю, так до нас звертались всі. Майже структури, військові частини
цих структур, які я назвав, з необхідністю надати маскувальну сітку. Вони її використовують кожен по-своєму. Скажу так, що це індивідуально. Як і кікімори, теж це у нас є гілі. Гілі ми виготовляємо, до нас приєднався американець українського походження, боєць армії США, ветеран, який вибрав для себе допомагати Україні в якості навчання наших молодих військовослужбовців, навчати їх маскуватися. У нього своя система, якою він навчався в армії США, і він це захотів передати. Ми познайомились, він купив комплекти форми перші. Є там нюанси, кожен собі робить маскування особисто і маскується за допомогою гіллі з поряд навколо тебе. Гілочки, трава. Тут в одному регіоні вона більш світліша, а в іншому більш жовта. І його навчання проходить в тому плані, що у тебе повинен бути костюм, це по суті форма, яка вже підготовлена з наклеєними або пришитими сіточками, де ти виходиш в зону, де ти будеш працювати, маскуватися, береш, що навколо тебе знаходиться, вставляєш ці елементи костюм, і ти стаєш, зливаєшся з природою, яка на тому місці. Uh-huh. І так себе маскуєш. У нас проходили навчання разом з ним 126-й бат, 112-ї бригади. Хлопцям дуже сподобалось. Зараз він поїхав знову, бо що він і привозить, і допомагає гуманітарну допомогу військовим частинам. Він зараз приїхав, ось в вересні десь повинен приїхати, і я його запросив там в нашу бригаду теж для молодих хлопців проводити таке навчання. Кікімора, вона, це, як сказати, як плащ-халат, який більш такий схожий на траву, і тому, якщо ти її вдягаєш, ти стаєш менш помітним. Тобто це зливається з навколишнім середовищем, да, в якому якось. Звісно, є, як і маскувальна сітка, тобто літом ми починали зеленою. Зараз більше запросів жовта, тому що вже йде осінь. І ми вже починаємо шукати матеріал білий, щоб виконувати білу сітку. Так само, ну, і кікімори. Десь більш зелена, де більш жовта від регіону. Ми обговорюємо з замовниками їхні побажання, що їм треба, да? Ми ж не знаємо, з якого вони регіону не працюють. Ми кажемо, жовта, зелена. Ось зараз осінь, всі просять жовте. Матеріалу майже жовте викупається, ну, приїжджає, зразу розбирається. Ну, він не застоюється на складах, не зальожується. Зразу весь розбирається. Але ми вже починаємо свою роботу наперед організовувати, угу. Тобто зараз вже будемо покупати на зиму білий спанбонд, і з нього плести, вже накопичувати ресурси. Дай Боже, якщо у нас будуть гарні донати або гарна підтримка спонсорська. Ну і якщо відповісти на питання третє ваше, скільки це все обійшлось? Ну, сказати, що якусь суму назвати не можу. Тому що порахувати труд людей, які безкоштовно до 23, у нас раніше хаби до 8 працювали. Коли ми йшли на рекорд, у нас хаби до 23 працювали. І починали. Аж до комендантської години практично. Так, да, майже до комендантської години. І це вже от останні 3 тижні до рекорду. Іра наша, ну, просто з нього не виходила. Це наш волонтер, яка от останні цяточки вносила в рекорд разом з усіма. В принципі, якщо підрахувати, це все нам обійшлось 200 тисяч гривень.
Це закупка стільки матеріалів. Це інше у нас було безкоштовно. Тому що волонтери плили, ми самі вкладали, ми купили велику лінючу, така сітку. Куча була сітки, і почали її виконувати. Але не в тому ж суть. Паралельно ми ж плили не всі 2,5 місяці, ми плили тільки рекорд. Наші 40 волонтерів, працюючи кожного дня, за цей час плили, і наша громадська організація, волонтерський відділ «Сван Бразерхуд» передали в Збройні Сили 17 тисяч квадратних метрів. За цей час, поки ми виконували рекорд. Ось в цьому вся суть була рекорду. Підтягнути хвости, мобілізувати людей, виконати як найбільше замовлень, щоб передати їх в Збройні Сили. Тому що зелена сітка через 3 місяці вже нікому не буде потрібна. Ну так, це ж посезонний. Так, да, посезонна. І ми почали, ми взагалі там спочатку думали всю зелену робити, але потім зрозуміли, що це час, і нам треба виконувати замовлення. Стоять, міняємо, давай жовту. Ще половину жовтий, потім там спанбон закінчився, таке не треба, давай інший шукати. Він трошки більш рожевий, з рожевими вкрапленнями. Ну так, це все кольори. Да. І почалося, в принципі, ми виконали, і у нас є бригади, як моя рідна, там, і інші дотичні бригади, які робили замовлення, що можна передати весь рекорд. Але ми, згідно того списку, який ми вели, коли починали рекорд, згідно того ми і передали, порізали сітку, розібрали. У нас були великі сітки, великі замовлення на ось нашим хлопцям з артилерії, ми передали 15 на 15. Тому що у них саушки, це великі машини, їх треба дуже ретельно. Є такий підступний ворог, снаряд у ворога, ланцет, який пробиває броньовану техніку, він направлений на її знищення. І така сітка, якщо врятує хоч одну савушку, один від одного боєприпасу, це вже для нас досягнення. І кожен раз, коли нам йдуть фідбеки від військових волонтерам, вони спілкуються з ними більше, то хлопці розказують, що дуже допомогло. Ми там дуже прикрилися, все добре. Знаю історію, що натягнули сітку, в неї врізалися всі дрони, летіли, врізалися, там вже всі хлопці собі, вже ворожих 2 дрони за допомогою сітки спіймали, вони не розірвалися. Так сталося, не знаю, чи це випадковість, але це врятувало, вони не розірвалися. Вони летіли, запутались, зупинились. І зв'язок прорвався, вибуху не було. Не знаю чому. Але хлопці кажуть, дякуємо, і техніка врятувалася, і ми, і ще і дрон можна розібрати, зібрати, для вже, щоб він працював на нас, а не на їх. Тому види маскувань багато, все це індивідуально для кожного, тому що комусь треба машину накрити, це там 4 на 6 метрів, да, сітка. Комусь савушку, це 15 на 15 метрів. Так само і з кікіморами і гіллі. Хтось хоче більш комфортно, хто хоче більш замасковано. Це все, як я кажу, для кожного військовослужбовця просто індивідуально. І ми виконуємо ці індивідуальні закази згідно тих побажань, які надходять нашого громадської волонтерської організації. Так, ми дуже багато вже проговорили. Насправді, ще залишається трохи часу. Все-таки хочу запитати про діяльність дієвої громади Києва. Чим займалася організація до повномасштабного вторгнення і взагалі чим живе? Чим живе? Громадська організація наша почалася з ідеї. Взагалі, розпочалося все з громадського новинного каналу «Дарниця Лайв». Коли я побачив, щоб знайти якусь інформацію,
треба шукати її дуже довго. Тому що ЦНАП пише про свою роботу, керуюча компанія пише про свою роботу, Київська міська адміністрація про свою роботу, Київтеплоенерго про свою роботу. А в цих новинах також вони пишуть і там про свою діяльність, про гарячий телефон, телефони гарячих ліній, про куди звернутися, чи що робити в тих чи інших випадках. Я на все це дивився, думаю, що людині важко знайти потрібну інформацію, куди звертатись. Потрібну інформацію, так. Да. І в мене з моїм другом Владиславом Сарганом виникла така ідея створити канал. Канал новин, канал комунікації, в якому буде об'єднана вся інформація, ми її будемо збирати, обробляти і передавати нашим дарничанам, киянам вже, тому що ми масштабуємося, ми вже на весь Київ починаємо працювати. І також отримувати інформацію від безпосередніх мешканців, що їх турбує. У нас була створена група, попри канал в Телеграмі, попри сторінку в Фейсбуці, попри в Інстаграмі, щоб передавати інформацію, ми зробили чат взаємодопомоги, в якому мешканці будь-які мог додати, написати свою інформацію, описати її, але теж виявили в цьому проблему, тому що інколи, коли там в групі 2-3 тисячі людей, люди соромляться надіслати. Дуже багато хейту, дуже багато в Телеграмі там невідомих ноутнеймів, які пишуть, ображають. Там, ми з цим боремося, у нас ми контролюємо ці всі процеси. Але я зрозумів, що нам надсилали інформацію, ми її піднімали, висвітлювали на своєму ресурсах, на всіх каналах. Місцева влада це бачила і реагувала. Також ми надсилали інформацію, одна знайома жіночка, ми зустрілися, вона в поважному віці, що мене вразило, і запитує мене інформацію, говорю, а до чого, говорю, що ви тут, ну, де це ви прочитали? Вона каже, а я прочитала на одному каналі. Хоч поважний вік для мене, кажуть, що там телеграм для молодежі, да? Вона відкриває телефон, відкриває телеграм і показує наш канал. Ось, я на каналі Дарниця Лайф про це прочитала. І для мене було це важливо, що ми донесли, доносимо, у нас були спори, з нашої команди до нас доєднався там Руслан, Сергій, він юрист, Руслан, він такий активний хлопець. І у нас було там, чого тільки молодь. Всі читають, да, всі новини хочуть знайти, але кожен по-іншому істить. Хто хоче, то знаходить. І з цього почалася наша розвиток нашого каналу. В один момент я зрозумів, що коли ми висвітлили дуже такі болючі проблеми для району, про які ніхто не пише, я зрозумів, що наші журналісти стають об'єктами, якими можуть постраждати. У нас був напад на мого друга Владислава, ми одну історію розслідували і публікували в прямому ефірі, і видавали. Людям це не сподобалося, вони напали. Закон захищає журналістів, да? І ми, об'єднавшись, зареєстрували громадську організацію, яка стала засновником засобу масової інформації «Дарниця Лайф». Це був початок. До нас приєднався Сергій, наш мешканець району, у якого теж була проблема. Ми почали про це писати, ми допомогли відправити запити, отримати правильну інформацію. Я сам, коли надсилаю на інформацію, запитую від себе особисто, мені надходять відповіді. Іноді читаю їх і просто думаю, хто це писав.
Невже ви вважаєте, що я дурник і ось про це можу, в це можу повірити? Ми робили два однакові запити. Від громадської організації і від просто фізичної особи. Угу. Надходило дві різні відповіді. Від комунальних підприємств міста Києва. І я розумію, що це так більшість виходить. І чітко було розписано тільки громадські організації, бо це суб'єкт, юридична особа, а це фізична особа, яка, ну, напише бабушка якесь звернення, звернеться, да, з якимсь клопотанням. Їй напишуть білібірду, вона прочитає, скаже, ну, ілі, наверно, щось у мене з мозгами. І наша, Сережа взяв цю нелегку ношу на себе, юриста нашого, ми його призначили і створили керівником юридичного відділу. Він підтягнув, ну, до нас приєднались молоді студенти, юристи. Він почав всім цим керувати. До нас ми вже створили чат-бот, щоб люди не соромились надсилати новини або проблематику. У нас є чат-бот, ми приходимо, він контролює, він бачить, передає завдання, ми робимо запити, щоб влада реагувала. Угу. Тому що просто надсилати нам новину, і ми не пишемо, ну, це коли нам надсилають, втратили собачку, чи загубилась кішечка, то ми вже запити не пишемо. Хоча останніх случаїв нам на канал написала жінка з Троєщини, каже, я побачила, як машина збила ворона, тримаю в руках, куди мені їхати. Я дзвонив в комунальне наше підприємство міське, запитував, що робити. Мені надали кваліфіковану допомогу, куди вести поранену тварину. Але, на жаль, поки вона їхала, ця жінка, вона тварина не вижила. Ну, ну, удар був, машина збила, там якийсь час вона ще була жила, але ж час і сильний удар. Ну, з такими навіть питаннями звертаються на канал, і ми повинні реагувати. І ми завжди реагуємо. І у нас, до нас доєдналися студенти різних, молоді. Це для них теж великий досвід. Досвід в комунікації з владою, з, просто з підприємцями. Ми звертаємося і в Офіс Президента, і в СБУ, якщо ми бачимо десь порушення, кримінал, або нам цікаво, як там ті і інші обставини, події, які трапилися. Зараз було ініційовано перевірку щодо розчищення озера, річки Либідь. Це за нашу ініціативу. Ми звернулися в Офіс Президента, який перенаправив це все наше клопотання. Були виділені кошти. Ми запитали, а де ж все поділося, чому розчистки не було. І реакція є. І нас це тішить, тому що ми виконуємо таку посередницьку місію між владою і громадянами. Да, владою і громадянами. Як ми про це говоримо, звертайтесь, ми не проти. І, ну, це було, це був наш початок. Воно так і залишилось. У нас створився юридичний відділ, і коли почалося повномасштабне вторгнення, я пішов в Збройні Сили, Владислав почав займатися там, допомагати розносити продуктові набори, шукати там, де що, волонтерську діяльність. І до нас до каналу звернулася наша Оля Прохарчук, яка каже, я знаю як, я знаю що, допоможіть мені, зможемо більше. Ми з Владиславом кажемо, добре, але там давай тільки, говорю, в правому полі, щоб там все було як, ну, як потрібно. Тому що ми працюємо, у нас є юридичний відділ, який допоможе. Ми її зразу ввели в реєстр волонтерів, щоб
коли збирає вона на картку на свої гроші, на матеріали, щоб потім не виявилось, щоб їй податкова виставила рахунки. Тому що більшість волонтерів цього не роблять. А потім, от я знаю багато прикладів, допомагав, мені особисто передавав дуже багато. Іншим людям передавав, 1 300 000 прийшло з податкової, що він повинен сплатити податок на прибуток. Ну, це дійсно важко. Так. І Оля почала, ми створили ще один сайт, написали на своїх ресурсах, що ми відкриваємо хаб. До нас приєдналися люди місцеві, один, другий, третій, які хотіли допомагати Збройним силам, але не знали де. Ніде не було написано, ніхто про це не писав. Тоді, ну, початок війни, майже про це ніхто не писав. І ми почали організувати хаб разом з ГО парку Сакарки в їхньому офісі, в невеличкому, але це був наш перший прихисток, і ми зайняли кожний куточок офісу. Склад матеріалів, тут плетуть, там то, все було. І ми вже почали рости, і наша Лена Брус, вона каже, давайте ще сітки робити. Ну, і вже ми почали робити сітки. Це був один стендік, стояв, і його, знову ж, не мав де було поставити. Випадково в соцмережах я бачу оголошення від одного торгового центру «Клевер», який у нас на метро Харківський, що є вільні приміщення, чекаємо волонтерів, хто хоче допомагати ЗСУ. Ми зустрілися з ними, ми були знайомі до того, але, ну, в переписках. Але ми вже зустрілися, вони нам запропонували велику площу, сказали, робіть тут волонтерський центр. Ми з радістю відгукнулися, якраз у нас сітки, у нас вже було б там драка, хто кікімори чи сітки будуть плести. Ну, просто так все з Божою помічю нам приходило, що я не розумів, як це. І... Ну, це добре, коли так все відбувається. І вже на завершення такі от короткі запитання, як можна допомагати вам, вашій ініціативі, як можна долучитися до цього? Долучитися можна приходити в наші хаби, це на вулиці Елізавета Чавдар 2, наш хаб по плетінню маскування Кікімор, і на метро Харківська, торгівельний центр Клевер, другий поверх, там ми плетемо сітки. Або донатити, або приходити безпосередньо самим приймати участь в'язати. Один із прикладів у нас було, коли жінка звернулася нам про допомогу, а ми кажемо, ну, у нас зараз нема рук, не вистачає. Вона каже, а я можу плести? Ми кажемо, да. Вона взяла, прийшла сама, взяла з собою дівчат, сплела своєму чоловіку і відправила. І залишилася, тепер це наш член. І допомагає іншим. Да, почала допомагати іншим. От, все. У нас є групи волонтерів, ми додаємо, звертайтесь на наш канал. Ну, і найважливіша допомога – це зараз донат на матеріали. Тому що раніше ми могли за тиждень назбирати, щоб працювати місяць. Зараз ми місяць збираємо, щоб працювати тиждень. Якщо б не благодійники, спонсори, які нам після от особливого рекорду почали більше допомагати, вже самі приходять, а можна там вам купимо 2 рулони з панбонду? Ми кажемо, звісно, купуйте. А можна ми вам сітки купимо? Купуйте. Матеріали нам завжди потрібно, руки нам теж завжди потрібно. В хабі постійно працюють люди, всі підкажемо, у нас дуже атмосфера душевна. Ми вже кажемо, що ми вже велика сім'я. Раніше ми так не могли про це казати, але після виконання рекорду ми вирішили, що ми вже велика сім'я і готові приймати в нашу сім'ю будь-кого, хто хоче допомагати Збройним силам України і працювати на перемогу. Так, приєднуйтеся до такої сім'ї. Дуже, дуже потрібна допомога кожного, особливо зараз в тяжкий час, коли повномасштабна війна. Дякую вам за розмову. Я нагадаю, це був голова громадської організації «Дієва громада Києва» Артем Савічев. Мене звати Ярослав Федоренко. Це був проєкт «Третій сектор». Залишайтеся на Київ ФМ.